цікавий такий момент був на зустрічі G7, які засвідчили нам підтримку, але ще й засвідчили непідтримку Путіна і Росії. Власне, вони пожартували над голим торсом Путіна. Перед фотографією, так, вони, і нагадаю для глядачів, перед фотографією спільною вони почали жартувати про те, що їм треба зняти піджаки. Джонсон це почав, зняти піджаки, зняти рубашки, показати голий торс, їм треба показати, що вони жорсткіші, ніж Путін. От вони навмисно це зробили, знаючи, що це до нього дійде сигнал, бо це буде публічно його так принизити. Чи що це, яка мета була? Я думаю, що це приниження. Це такий посил, який, а він, до речі, дуже, дуже болісно це сприймає. Ви згадайте, як була, яка істерика була в, після того, як Байден там щось там про вбивцю сказав, чи не сказав, чи не домовив, чи якось не так його зрозуміли. То там така істерика була в Росії, там і вибачення просили, вимагали там, і взагалі от таке. То зараз будь-який момент, пов'язаний з тим, щоб принизити Путіна, це просто, я так розумію, що вже стає монотоном, знаєте, на будь-яких зустрічах. І марку на цьому, зрозуміло, тримає Джонсон. Мені там більше всіх було шкода Урсулу, яка, зрозуміло, з якихось там причин не захотіла показувати голий торс. І сказала, що ну хіба що на верхі можемо проїхатися, а так. Напевно, ми обійдемося без роздягання. Тобто вони там досить жваво це все обговорювали. Я розумію, що це справді було направлено власне на оці всі цей посил для того, щоб черговий раз познущатися над Путіним. Хоча що там вже знущатися? По-моєму, вже жодного. Мені, наприклад, більше знущання сподобалося президента Казахстана, при тому, що я ніколи не думав і не думаю, що він там величезний друг України. Ну, але так, як він потролив Путіна, вже, напевно, ніхто не зможе зробити. А чому, повертаючись до фотографії, чому Байден мовчав в цей момент? Він боїться провокувати Путіна жартами? Ні, та, Байден досить... Байден стільки років в політиці. Він, знаєте, людина, яка пам'ятала Брежнєва і спілкувалася з ним, йому якось, знаєте, до Путіна, він його розкусив. Я думаю, що Байден його давно розкусив і розумів то все, і його справжність, і його ницість, і то, що він не такий мачо, як він це показує, і то, що він там малював себе, там, цього дзюдоїста, мисливця, рибалку, не знаю, там, хто він сам. Грибника, і в кінці кінців вийшов тим, ким він зараз вийшов. Знаєте, як він мріяв війти в історію, а в історію він увійде, власне, в тому вигляді, в якому його обізвали наші болівальники з Харкова. До речі, цікаво, що Путін собі приміряє образи так не тільки от за родом занять, але і порівнюючи себе з історичними постатями. І так загалом він зазвичай себе мнів, себе відновлювачем Радянського Союзу, і так там, не знаю, з Леніним, Сталіним, можливо, себе якось ідентифікував. А тут він заговорив про Петра І. Що такі зміни взагалі означають, чому він ліпить себе до саме цих історичних персон? Ну, тому що в нього немає нічого всередині. І крім підтримки якоїсь історичної особистості з її якимось історичним багажем, він більше нічого не може запропонувати. Він себе ліпив до дуже багатьох речей, і в тому числі до Гітлера. Треба згадати, як він на зустрічі з Равінами там щось ляпнув про якісь там висловлювання нацистських пропагандистів. Ну, який з нього Петро І? Починати треба з росту. Скільки був ріст Петра І і скільки ріст Путіна. От нехай він там стане і все стане на свої місця. От він десь приблизно на такому рівні і його справи. Петр І там на королесів так, що ми 300 років ніяк не можемо розрости. Тепер цей ще до королесів, там вони вже будуть розривати, я сподіваюся, вже без нас.